today's actions, we've now sanctioned Russian banks that together hold around $1 trillion in assets. Цим ранком ми захищаємо нашу державу наодинці, як і вчора. Actions from the Japanese side will be responded. Виведені з строю 118 об'єктів воєнної інфраструктури України. Но к переговорам мы готовы. В любой момент, как только... Хочу еще раз обратиться к президенту Российской Федерации.